Остання у цьому році сесія Ужгородської міської ради зібрала в залі майже 100% склад депутатського корпусу. На порядку денному більше півсотні питань, голосувати за які розпочали міські обранці без зауважень та обговорень. Однак підлила масла у вогонь присутня громадськість. Зокрема, в питанні щодо розробки містобудівної документації, якою передбачається змінити цільове призначення земельної ділянки, яка на сьогодні є зеленою зоною загального користування, під майбутній спортивно-рекреаційний центр «Акватік-центр Ужгород». Пропонується змінити цільове призначення земельної ділянки по набережній Слов'янській, якраз на яку ми розробляти детальний план. Справа в тім, що там зелена зона і є мораторій на зміну цільового призначення земельних ділянок, як природно-заповідного фонду, так і зелених зон. З такою пропозицією були згідні й деякі депутати, які піднімали це питання на засіданні в комітетах. Пропонується нам внести зміни і змінити цільове призначення даної ділянки. Це є зелена зона загального користування. На даний момент діє закон України про мораторій на зміну цільового призначення окремих рекреаційних ділянок загального користування. Крім того, зміни в містобудівну документацію приймаються раз на 5 років. Ми це вже з вами зробили, бо прийняли один план. Заспокоює присутніх міський голова, намагаючись пояснити доцільність таких дій. Ніхто нікого нічого не забирає, не тільки мова про покращення міста, про його привабливість туристичну, про інвестиційну привабливість. Зрештою, депутати прислухалися до слів міського голови та більшістю підтримали проект постанови щодо розробки містобудівної документації та зміни цільового призначення земельної ділянки, яку в майбутньому, зі слів головного архітектора міста, повинні вивчити експерти Українського науково-дослідного інституту проектування міст «Дніпромісто» та дати остаточний висновок щодо можливості побудови спортивно-рекреаційного центру. Ми зв'язувалися з інститутом «Дніпромісто» і питалися питання, як має вноситися зміни. Ви кажете, має бути поки що перше це рішення про наміри, що ви будете розглядати, чи то можна внести зміни в зоні. А цільового призначення на сьогоднішній день та земельна ділянка навіть не виділена. Закінчували сесію депутати ухваленням бюджету міста на 2017 рік. Якщо коротко, то в наступному році передбачені доходи в розмірі 1,48,142,000 гривень. Видатки ж становлять 1,47,834,000 гривень. Однак, за словами Ужгородського міського голови, прийнятий бюджет не остаточний та потребуватиме змін, як тільки буде офіційно оприлюднений державний бюджет України. Тоді органи місцевого самоврядування зможуть оцінити всі фінансові навантаження з боку центральної влади. Протягом 2 тижнів з моменту опублікування офіційного бюджету нашої країни ми повинні привести відповідність міський бюджет до державного бюджету. Тому, коли буде опублікований бюджет, ми тоді внесемо зміни в наш міський бюджет. Але з попереднього обговорення, коли ми бачили, як приймався державний бюджет нашої країни, там все ж таки залишили норму щодо фінансування закладів професійно-технічної освіти в нашому місті з нашого бюджету міського. Також фінансування комунальних видатків наших підприємств, наших закладів охорони здоров'я, освіти і культури, також на видатки міського бюджету. Схвалили міські обранці і програму економічного та соціального розвитку міста на 2017 рік, яка офіційно передбачає сконцентрувати бюджетні та інвестиційні ресурси задля підняття економіки, що в свою чергу підвищить якість життя ужгородців. Перед тим, як закрити засідання, міський голова також коротко відзвітував перед присутніми про рік роботи на посаді мера Ужгорода.